Лютеранська церква в Одесі, також відома як Кірха Святого Павла, є знаковою пам'яткою неоготичного стилю, побудована в 1827 році для німецької лютеранської громади. Вона пережила складну історію, включаючи руйнування, а у радянські часи її перетворювали на спортзал та пральню. Після реставрації церква стала одним із культурних осередків міста і відома своїм архітектурним значенням та історією. Заснована в 1827 році, у 1893 році було проведено велику реконструкцію для розширення простору через зростання кількості парафіян. У травні 1976 року церкву було спалено, але її відновили на початку 2000-х років. Це яскравий приклад неоготичного стилю, що є символом присутності німецької громади в Одесі.